За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 26 повідомлень про кримінальні правопорушення. 12 зловмисників, причетних до них, вже встановлено. Зокрема, вчора в районі Молодіжного під час конфлікту чоловік поранив ножем 17-річного підлітка. Потерпілого хлопця госпіталізовано до лікарні з непроникаючим ножовим пораненням в області грудної клітки. Інформація надійшла від місцевої приватної фірми охорони, які викликали відповідно слідчу оперативну групу. Було встановлено, що під час конфлікту чоловік 93-го року народження спричинив йому дане ножове поранення. На місці події було вилучено речові докази, також опитано свідків та встановлено всі обставини. По вулиці Вадима Пугачова вчора вранці сталося ДТП за участі легкової автівки та пішохода. Жінка-водій Нісану скоїла наїзд на жінку-пішохода 88-го року народження, яка переходила проїжджу частину на нерегульованому пішохідному переході. Потерпілого госпіталізовано до лікарні з підозрою на переломи. Розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини даної дорожньо-транспортної пригоди. Також вчора до правоохоронців надійшла інформація з одного з сіл Кременчуцького району. Мати повідомила, що її син вийшов з дому і не повідомляє про місце свого перебування. Під час перевірки інформації було встановлено, що підліток рухався в напрямку міста Дніпро. Вже через декілька годин було встановлено автобус, на якому рухається. Та відповідно за допомогою колег з Дніпропетровська місце перебування хлопця було встановлено та передано подальшого його рідним. З ним все добре. Наразі встановлюються ювенальними поліцейськими обставини такої поведінки. І знову до подій зі світу шахрайства. Оперативниками встановлено злодія, який впродовж декількох місяців здійснював псевдоторгівлю через різні сайти у Кременчуці. Пропонував придбати в нього одяг різного роду, в подальшому отримував передоплату та не виконував свої зобов'язання. Наразі йому оголошено про підозру за скоєння шахрайства. Доведено близько 6 таких фактів. Зараз слідчі встановлюють іще ряд потерпілих, які купили неіснуючий товар у кременчужанина. За фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 1 статті 190, це шахрайство. Встановлюються всі обставини. Тож будьте пильними, не відправляйте гроші, номери банківських карток або іншу конфіденційну інформацію незнайомцям, а у разі проблем одразу звертайтесь до поліції. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.